Вони приходили, просто сідали поряд і починали говорити. Вони не жалілися на те, що їм там не вистачає грошей, чи їм там щось терміново треба. Ні, вони просто хотіли говорити про те, що вони пережили. Їх ізолювали від української повністю території. І сказали, все, тут буде Росія, ми живемо в Росії. І повністю відрізали людей від інтернету, від зв'язку, забороняли спілкуватися з рідними по телефону. До того ж, почалися репресії, хто залишився, хто колись служив в армії, чи був діючим військовослужбовцем, чи в когось родичі були, в АТО служили. Цих всіх людей викликали і саджали в підвал, де їх допитували, де їх катували, тобто ми там знайшли були катівні. Тернопільська поліцейська Віра Мотолюк у вересні 2022 року у складі зведеного загону поїхала на звільнену від російських військ Харківщину. Як тільки виникла ідея зведеного загону, я одразу сказала про те, що я піду в цей зведений загін, буду його учасником. На початку березня нас зібрали, і я всі навчання проходила разом з хлопцями. Так, для мене це було важливо. У 2016 році Віра працювала на Донеччині. Тоді, каже, була поліцейською психологиною, тож на Харківщині була вже її друга ротація у зону бойових дій. Там правоохоронці працювали на блокпостах, патрулювали, опитували людей та допомагали місцевому населенню. Ми практично вслід за військовослужбовцями пішли на деокуповані території. Тобто, коли там вже було перших кілька днів зачищено вибухотехніками від боєприпасів, і ми пішли працювати з людьми, які там залишалися. Тому що нових людей туди ще не запускали, але там були люди, які жили під час окупації. З цієї ротації Віра Мотолюк привезла кота на ім'я Антон. Тепер він живе у неї вдома, каже, кіт приходив до неї на блокпости. Він погладився і він знову йшов на розвалене будинку. Очевидно, напевно, десь він там в тому будинку чи жив. Ну, чомусь він повертався завжди в один на той самий розбитий будинок. Думаю, що в наш час героями є, напевно, що всі мешканці України. І ми насправді змогли об'єднатися і зробити те, що від нас вимагалося. День перемоги – це коли ми всі вийдемо з своїх будинків, хлопці повернуться додому всі, ті, що воюють зараз. Це буде день саме яскравий в нашому житті. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль.